Шановні, ви знаходитеся у нашій новій локації, яка називається Палац білоруської мови. Все, що ви бачите навокал, присвячено історії зникнення, розвиття і формування тої мови, на якій я з вами розмовляю, нашої родної білоруської мови. Ну і спочатку варто звернути увагу на це цікаве дерево. У самому версії ви бачите білоруську мову, це значить, що наша мова, як і всі остальні на цьому дереві, належить до індоєвропейської мовної сім'ї. Приблизно 6,5 тисяч років тому існував один праіндоєвропейський народ, відповідно, одна мова, і потім індоєвропейці почали розселятися по Європі, Азії, Індії і створити свої власні мовні традиції, у тим ліку і наші предки славяне розселилися по Європі, розгалінувалися на особні народи, і у кожного з цих народів, у тим ліку нашого білоруського, почалася своя мовна історія. Были у княжской зале, доведались про історію великих литовських князів. Як ви думаєте, на якій мові вони розмовляли, ці князі литовські? Абсолютно верно. Это была старая белорусская мова, яка формируется на в 14 столетии. Она была державной, офіційною мовою Великого князства Литовського і обслуговувала всі сфери причасного життя. На ній писалися різні релігійні світські тексти, велось правоводство, летописи писалися. І іменно у 16 столетии ми можемо сказати про розквіт старої белорусской мови. Латиниця склалася на середині 16 століття і проіснувала на наших землях до початку століття 20-го. Наприклад, відома білоруська газета «Наша Ніва» виходила як кирилицею, так і латиницею, особливі номери публікувалися. І що цікаво, у нас існувало білоруські тексти, білоруські слова, розписані вони арабською в'язю. Справа у тим, що у Великому князстві Литовському проживали татари і мусульмані, але мусульмані білоруськомовні, які ведали старобілоруську мову, розмовляли на їй. При цьому у їх відсутнічала християнська традиція письма, вони не користалися ні кирилицею, ні латиницею, і як передати білоруську говорку, вони використовували менавіта арабську вязь. Это 16 століття, нагадаю, це розквіт старобілоруської мови, але в дальнейшем под впливом полонізації стара білоруська мова губляє своє значення, проходить у занепад і фактично вона зникає. Але на зміну старої білоруської приходить мова вже наша сучасна. І в чим відрізнення нової мови від старої? Сучасна білоруська літературна мова сформувалася на основі живих говорів білоруських селян. Тобто, як наші предки у 17-19 століттях розмовляли переважно на вёсках, це все було зафіксовано науковцями і на основі цього зроблена сучасна літературна норма. І ось ви бачите карту, на початку 20-го століття, створена Юхимом Федоровичем Карським, їм визначені межі розповсюдження білоруських говорів. От Гродно і Вільні на заході до Мальшторжева і далі на усході. І вся ця територія поділяється на особні такі мовні зони, де були свої діалектні особливості. Іменно такі говорки, які існували у другому регіоні, так звані середньобілоруські говорки, вони стали основою для нашої сьогоднішньої мовної традиції. Представляю вам книгарню «Друкарню». И початок 20-го століття видав у наші часи. Збирається нова літературна література, активно уділити в процесі сама школа, вступали по научному языке авторів. Вступали пишу Павлінку, Кубічівську національну забашечну театру. Вот розбираємо у землі, яку звати спеціальні ресіденти, що білоруси. І сьогодні святичні реліка, коли читають, і раз допомагають, які дисципліни. Дякую вам, що ніхто не цікавить, питається. Давайте вместе зайдем в коллегиум.